Усім привіт! Мене звати Вікторія. Я працюю в Halo вже майже півроку. Також хочу подякувати Тані Лизун, яка допомагала мені з організацією презентації на сьогодні. А сьогодні ми розглянемо таку цікаву тему, як необруталізм, тренд у дизайні, який завойовує інтернет. Сьогодні ми розглянемо, що таке взагалі необруталізм та які риси йому притаманні, відмінність необруталізму від бруталізму, де використовувати необруталістичний дизайн та досвід, який отримує користувач, взаємодіючи з сайтом у необруталізмі. Також хочу нагадати, що діє чат, і протягом усієї доповіді, якщо у вас на якомусь етапі будуть коментарі або якісь запитання, ви можете їх писати у чат, і я потім по можливості буду на них відповідати. Почнемо взагалі, що таке необруталізм. Це сучасний дизайнерський стиль, який виник у відповідь на бруталізм і його суворість. Він пропонує більш м'який, згладжений підхід до дизайну з акцентом на мінімалізм, простоту і використання геометричних елементів та яскравих кольорів. Звідки він взагалі виник? Взагалі, термін необруталізм походить від бруталізму. Це був архітектурним стилем, що активно використовувався у 50-70-х роках. І він відзначився використанням суворих геометричних форм, бетону і відкритих конструкцій. Тут можна наглядно подивитись, які саме конструкції були у ті часи, який саме був стиль бруталізм в архітектурі. Тут наявна така еліпсна велика будівля з різними кругами, які можна пізнати. Це круги, трикутник з кошеним кутом. Потім бруталізм перейшов у дизайн, і стали використовувати цей стиль дизайнери, але бруталізм, він такий важкий на сприйняття. Він має складні структури, тяжкі такі масивні шрифти. Необруталізм у дизайні, він відрізняється від бруталізму, оскільки він ставить більший акцент на мінімалізм, чистоту та простоту веб-сайту або мобільного додатку. Він використовує прості геометричні фігури. Тут можна розглянути, що є цікавий шрифт, різні фігури, ромби, квадратики навпіл – це трикутнички, кружечки, різні, наприклад, ще цікаві такі фігури, які утворилися від простих. Це ось від прямокутника, його навпіл розрізали по горизонталі і утворилися дві такі цікаві фігури. Також він використовує яскраві кольори, читабельні шрифти. Якщо тут поглянути, то тут всі шрифти гарно читаються, а також відмовляється від складних і неструктурованих композицій. У який період взагалі необруталізм почав набирати оберти? У 2022 році необруталізм став найбільш популярним, і серед найпопулярніших сайтів у необруталістичному стилі це Figma, у якій зазвичай працюють дизайнери. Це Dodonat. Тут можна поглянути, що у сайті Dodonat прям такий чистий необруталізм з тінями, які ми розглянемо трішки пізніше. У Figma наявні обведення, які притаманні необруталізму, які ми також трішки пізніше розглянемо. Також є популярним сайт Gumroad. Тут використовуються яскраві кольори, цікаві ілюстрації, і також сайт Plus. Він сам за структурою є дуже цікавим, і за кольоровою палітрою також один з таких цікавеньких веб-сайтів.
Які ж риси все-таки притаманні для необруталізму? Необруталізм має чітку структуру та зберіг в собі мінімалізм, як я вже казала раніше. Навіть зі сторони тексту, якщо на перший гляд здається, що це якийсь хаос і випадковість, то ні, ці дизайни мають добре продуману мету, яка ставить на перше місце читабельність і найкращий користувацький досвід. Так, тобто можна поглянути, що тут все чітко розділено на структури, видно, де є великий заголовок, де є кнопки, де є пункти меню, і також розділені заголовки, тобто це може бути, наприклад, H1, це вже H2. Те саме і тут. Тут видно, де знаходяться кнопки, видно, де яка іконка, так, видно аж перший текст, аж другий, так, і кнопочку. Давайте розглянемо тепер більш детальніше. Почну з кольорів. Необруталізму притаманні чисто чорний, чисто білий, а також декілька яскравих кольорів. В деяких випадках дизайни можуть мати нестандартні поєднання кольорів, які не відповідають класичним схемам. Тобто тут я підібрала референси у більш яскравих кольорах. Так, це якісь цікаві поєднання кольорів, тобто рожевий, так, з оранжевим. Також гарно виглядає фіолетовий з рожевим і зеленим, яскраво зеленим. Тут також є поєднання, це оранжевий контрастний і синій контрастний. Так, але тут треба бути обережним з використанням необруталізму так, в деяких додатках або деяких сайтах. Чому? Тут можна поглянути, я підібрала два референси з мобільного додатку. Тут, скоріш за всього, це онбординг. Так, є заголовочок, є прикольна ілюстражка, аж другий текстик і бодіки, і видно тут загрузку. Так, і є другий екран, де є на фоні якась ілюстрація. Тут головне вікно, так, з якоюсь інформацією, кнопка і якісь другорядні елементи, типу Upgrade Your Plan і таке інше. Чому треба бути обережним? Тому що якщо ми поглянемо на цей екран, тут основне вікно – це ось це, де є Answer і є The Question. Це, напевно, додаток навчального типу спрямування, і тут головним являється саме ось цей answer. І на нього має бути уся увага користувача. Якщо, наприклад, на задньому фоні є, на бекграунді є ось такі додаткові елементи, дуже контрастні, тобто користувач може відволікатись від основної інформації, від ось цього головного вікна, на яке так спрямована ця сторінка. І він може постійно відволікатись, і це може іноді роздратовувати користувачів. Також є, я підібрала референси, де є необруталістичний стиль, але вже більш пастельними кольорами. Це ось такий так, зелений, ось такий фіолетовий. Також тут є зелененький, вже трошки інший, і вони також виглядають дуже класно. Мені навіть подобаються ось такі кольорові палітри більше, ніж з такими супер яскравими. Далі форми. Часто використовуються різні геометричні фігури, це круги, еліпси, зірки, і також багатокутники, прямокутники. У деяких випадках використовуються і неправильні фігури, так мовити, намальовані від руки. Що я маю на увазі? Якщо ми поглянемо на ось цей так шот, тут ми бачимо, що тут типу ось такий багатокутник, який наче намальований піром від руки, нагадує так, типу якусь іголочку або їжачка. Так? І тобто це саме є той тип фігур, які намальовані від руки. Також є використання ось таких фігур, вони також є цікавими. Так, їх також можуть використовувати, аби
якось розбавити дизайн цікавими такими елементами. Також у деяких випадках використовуються намальовані лінії, так, якщо ми звернемо увагу на цей шот, так, тут наче підсвічене слово «дизайнер», так, тут він не так підсвічений кольором, але так ще додали ось такий вигляд ліній, якими зазвичай підсвічуються, але, так мовити, намальований від руки, тобто такий, як наче начерканий. Таке теж може використовуватися, це може бути як такою прикольним елементом у дизайні. Типографіка. Вона також грає важливу роль у стилі необруталізму. При перегляді веб-сайтів легко помітити цікаві гротескні шрифти, які використовуються як у текстах, так і у графічних елементах. Тобто, якщо ми поглянемо ось тут на два приклади, тут цікавий шрифт з якимись тут заломами, наче, також, і вони також використовуються як і так основний, як заголовок, як доповнення до цієї всієї композиції, так і, наприклад, у другому шоті так використовується на якихось ось цих детальках, або ось тут також у вигляді доповнення ось цієї рамки, або взяті тексти у такі бокси. Так, далі, по деталям. Одна з основних особливостей необруталізму – це використання рамок, тіней і обведення. Тіні, як правило, використовуються досить масивні, вони чорного кольору та мають декілька пікселів товщину. Наприклад, ось тут у нас є інпут, він має обведення, декілька пікселів товщину. Також часто використовується чорний прямокутник зі зміщенням вниз і вправо на однакову відстань, тобто ось таким чином. Крім того, більшість тіней та ізометричних об'єктів використовуються під кутом 45 градусів. Тут є такий приклад, де є цікава форма, так, про яку ми вже говорили. Так, далі є тінюшка, яка зміщена вниз. І є додаткові елементи, які також мають свою тінь, свою обводку і повернуті на 45 градусів. Це ось цей елемент, ось цей, наприклад, елемент. Ось тут також є трошечки повернення, але тут не 45 градусів. Ось тут також є повернення. Так. Далі по ілюстраціям і фотографіям. Зазвичай ілюстрації пласкі, вони мають обведення контурів, тобто видно чіткі межі об'єктів. Якщо тут поглянути, тут можна прогледіти, що рука має обведення, олівець має обведення, фотографія тут має обведення. Так, використовують одразу декілька яскравих кольорів, а також чорні і білі кольори. Фотографії мають гострі кути, іноді використовуються із закругленими кутами, а також можуть бути фотографії вирізані по контуру, тобто ось таким чином. Іноді спостерігається накладання ілюстрації на фото. Тобто є фотографії, є текст, є якісь додаткові ілюстрації, елементи, вони накладаються на фотографії. Це також є класним ефектом. Також зазвичай на таких сайтах, коли є анімація, то використовується ефект паралаксу, типу при скролі, наприклад, ось ці елементи, вони можуть трошечки поїхати вверх. Так. У чому відмінність бруталізму від необруталізму? Необруталізм і бруталізм мають схожий гострий зовнішній вигляд, конфліктні кольорові схеми та сміливі дизайни. Однак у бруталістичному веб-дизайні використовується максималізм у шрифтах. Наприклад, ось цей шот, він зроблений у бруталізмі, бруталістичному стилі. Тут використовується ось цей масивний текст, так, шрифт, масивна структура, тобто вона не чітка, вона не має такої структури, як має звичайний сайт, тобто, наприклад, headline, bodік і далі call to action. Так, тут така цікава композиція.
І зазвичай те, що об'єкти, які використовуються в необруталізмі, вони зазвичай не поєднуються в класичному дизайні. Тому він може виглядати інколи агресивним та зазвичай тяжкий для сприйняття. Необруталізм навпаки. Він мінімалістичний, має плаский дизайн, більш структурований. Він включає в собі яскраві кольори, геометричні форми, і за допомогою ось цих всіх елементів, тобто цікавих шрифтів, гарної читабельної структури, цікаві кольорові рішення, це все створює враження креативності. Так, ці сайти хочеться переглядати за рахунок їхньої кольорової палітри і цікавих таких ефектів, такі як ось ці тіні, обведення, а також цікаві ілюстрації. Чи підходить необруталістичний дизайн до кожного випадку? Незважаючи на те, що необруталізм може зробити ваш бренд унікальним і привернути частину аудиторії, яка цікавиться привабливим дизайном, він може також і відштовхнути тих користувачів, які в основному орієнтуються на простоту і зрозумілість. Так, у таких сферах, як фінанси, охорони здоров'я, банківська справа, де навігація та структура мають вирішальне значення і повинні підкреслювати надійність цих галузей, є кращі варіанти, аніж необруталістичний дизайн. Я підібрала також два варіанти. Так, перший варіант – це якийсь веб-сайт з етапом пейменту у необруталістичному стилі. Так, тут можна поглянути, що тут використовується багато кольорів яскравих, що в цілому притаманно необруталізму. Так, обведення цікаві тіні. Так, але є одне але, це поганий варіант, це поганий приклад для секції Payment, просто тому, що користувач, якщо зайде на сайт з таким дизайном, саме у розділ Payment, він просто побачить цей весь хаос, багато кількість яскравих кольорів, так, і просто закриє цей сайт, тому що це для нього буде прям too much. Такі сфери, як, наприклад, фінанси, да, коли ми хочемо зробити оплату за щось, ми маємо бути сконцентровані на тобто введені картки або при перегляді, яка вартість товару або ще якоїсь послуги. І ми маємо бути сконцентровані на цій інформації. Ось цей дизайн, він від неї відволікає. Тобто тут користувач, якщо він вперше бачить такий сайт, він може не зрозуміти, де тут кнопка, тому що тут багато кольорів, так. Я бачу, що тут є такий основний, це ось цей оранжевий, і другорядний це ось цей такий колір Тіфані. Так? Тобто він може одразу не зрозуміти, і це його може відштовхнути. Кращий варіант у таких сферах – це використовувати більш мінімалістичні сайти, мінімалістичний дизайн, де є акцентні кольори, які будуть виділяти кнопки, які додаткові елементи клікабельні, так, підсвічувати якусь головну інформацію завдяки одному або двома яскравими кольорами. Так, тут можна побачити, що тут в цілому дизайн виконаний у таких темних відтінках, темних кольорах. Є акцентна кнопка, також такого рожевого кольору. Є тут наче як календар, який підсвічує, так, можливо, активність на тижні. Є також другорядна така кнопочка зелена, яка також відповідає за tracking history. Є карта, тобто все розставлено чітко так, щоб користувач мог звернути увагу на кнопку, якщо йому щось потрібно так зробити, перейти на якусь іншу сторінку, або створити нову посилку, наприклад. Так, і цей варіант, він не сильно перенавантажений. Який досвід отримує користувач, взаємодіючи з сайтом у необруталізмі?
Необруталізм у веб-дизайні має потенціал для дослідження спільнотою дизайнерів через його незабутність та здатність викликати емоції. За допомогою виразних яскравих кольорів, нестандартних шрифтів та чітких нерозмитих тіней необруталізм відрізняється від традиційного та вишуканого дизайну макетів, і саме це викликає сильні емоції у користувачів. Проте деякі користувачі можуть відчувати незадоволення або навіть роздратування через те, що це нестандартний стиль, так, і у нього є відхилення від звичайних стандартів. Саме тому необруталізм може бути особливо привабленим для тої аудиторії, яка цінує творчість. Це можуть бути дизайнери, це може бути модна індустрія, це можуть бути компанії з акцентом на креативність. Також це може гарно спрацювати для магазинів, які пропонують різну косметику. Так, я колись бачила такі сайти, вони досить класно виглядають і притягують аудиторію. Тобто якісь креативні сфери, відходимо від фінансів, від банківських таких справ, від вебсайтів, зв'язані зі здоров'ям, з охороною і все таке інше. Чи буде необруталізм надалі актуальний у веб-дизайні? Поки що він прикрашає наші екрани вже декілька років. Хоча він не змінить матеріал дизайн з готовими компонентами та універсальними чистими макетами. Його можна розглядати як яскраву та унікальну альтернативу у веб-дизайні, і, знаючи правила та переваги необруталізму, можна знайти баланс з мінімалізмом для створення сильних дизайнерських емоцій. На сьогодні це було все. Дякую всім за увагу. Підкажіть, чи є у вас якісь запитання щодо цього необруталістичного стилю? Наскільки він буде актуальним найближчим часом? Як я вже сказала, він поки набирає... Він буде актуальний деякий час, так як це такий дуже креативний стиль. І він завжди буде актуальним для більш таких креативних сфер. Так, наприклад, Figma, у них сайт у необруталістичному стилі, і він досить є популярним, і багато з дизайнерів то погодяться, що у них сайт виглядає дуже гарним. Тому я думаю, що він буде триматися в цілому, так, і надалі. Але варто не сильно перенавантажувати сайти або додатки у цьому стилі, тому що чересчур багато таких яскравих елементів і дуже масивних елементів, вони можуть роздратовувати людей, так, і відволікати від головної інформації. Тому, якщо тримати в цілому баланс між мінімалізмом і акцентними деталями, так, у вигляді якоїсь цікавої графіки, також використовувати якісь цікаві форми, які можуть так бути акцентним рішенням у дизайні, то в цілому цей стиль може протриматись досить довго. Чи є ще... на твою думку, матеріал дизайн гарно поєднує ці цікаві форми необруталізму та мінімалістичність? Якщо я правильно зрозуміла питання, є гарні сайти, так, які використовують, які також мають такі мінімалістичні стилі і використовують форми необруталізму. Але це все гарно виглядає, безумовно, воно виглядає чистенько через те, що зберігається чиста структура. Так, але от якщо брати саме необруталістичний стиль, тут його можна впізнати от з першого погляду через те, що тут є масивні тіні, так, обведення, і це все класно поєднується. Також
Наприклад, якщо буде сайт з цікавими формами необруталізму, але без використання ось цих тіней, супержирних обведень, і сайт буде досить мінімалістичний, мати гарну структуру, читабельні шрифти, цікаву форму, вони також будуть актуальними. Так, для яких тематик сайтів краще використовувати цей стиль? Цей стиль підходить для креативних сфер, таких як мода. Також іноді я бачила такі сайти, які використовували цей стиль для косметичних якихось виробів. Також для компанії, яка, наприклад, працює з креативними людьми. Це може бути навіть сайт дизайн-студії, або зараз я закінчу відповідати і відповім на наступне питання. Для більш такої креативної сфери. Тобто, якщо ми використовуємо такий сайт для фінансів, він буде мати серед аудиторії поганий охват, скажімо так. Тому що цей стиль, він має дуже багато яскравих кольорів, він незвичайний і він, правда, викликає емоції. Він викликає емоцій більше, аніж простий дизайн з двома акцентними кольорами, звичайним якимось шрифтом типу Інтер, Монсеррат або Попінс, інші. Цей стиль, він викликає занадто багато емоцій, і їх не варто використовувати для якихось суперсерйозних сфер, наприклад, фінанси, медицина, також банківська справа, якась, наприклад, сайт банку, також додатки, які мають, наприклад, секцію payment, або якісь також серйозні секції, які пов'язані з тим, що користувач має концентруватися на інформації. В цих случаях не варто використовувати необруталізм. У всіх інших, які мають такий більш творчу аудиторію, так скажемо, і більш творчий напрямок, дизайнери, косметика і таке інше, мода, магазин одягу також може використовуватись. Для яких для кав'ярні підійде. Дивіться, дивлячись, яку філософію несе ця кав'ярня. Якщо вона вся така класна, приваблива і супер якась позитивна і несе в собі ось таку емоцію, яку передає необруталізм, якщо не сильно переборщити з акцентними кольорами і використовувати, наприклад, більш пастельні кольори, які, так я показувала у презентації, тобто необруталізм може бути як у таких акцентних, яскравих, ось такі, як тут в презентації, кольори, тобто зелений, жовтий, рожевий, суперяскраві, тоді, напевно, не варто. Якщо все-таки філософія відповідає необруталістичному стилю, і вони прям егегей, можна спробувати такі більш пастельні кольори, воно має виглядати прикольно. Особливо на якихось стаканчиках, це більше про брендинг, стаканчиках, на якихось блокнотиках і так далі, це має виглядати прикольно. Але це також варто розглядати так, як саме себе несе якась кав'ярня. Тобто я бачила кав'ярні, які типу, якщо хтось знає Ponчик Boy, які такі супер креативні, вони мають яскраві кольори, ось такі аутлайнові якісь елементи, тоді цей стиль класно буде тут заюзати. Якщо це такі більш спокійні кав'ярні, у яких присутній більш мінімалізм і такі
темні або бежеві кольори, тому що зазвичай кав'ярня асоціюється саме з кавою, типу з такими з бежевими, коричневими кольорами, то саме варто використовувати саме ці кольори, а не ось цей необруталістичний стиль. А якщо це продаж медичного канабісу? Не варто. Так, тому що це все-таки зв'язано з медициною, це така більш серйозна сфера. Так, і тут варто використовувати все-таки більш мінімалізм, аніж щось таке супер яскраве. Я розумію, що в цілому питань немає. Так, дякую вам всім за увагу. Бажаю гарного дня і успіхів на проєктах і протягом дня. Це все. Усім па-па!